співаєш ці рядки вже зовсім по-іншому співаєш, ніж рік тому. Набагато душевніше, набагато перекручуєш всі ці події і, безперечно, набрав нового змісту. Досить великий смисл слів. Це є боротьба, яку ми сьогодні провадимо з зовнішнім ворогом. Я вас дуже прошу. І сьогодні гімн внушає в нас сили в нову боротьбу. І дає, дає більше сили, щоб боротись і, здобувати, і захищати свою землю.